Свої перші кроки гірськими схилами Денис Якимчук розпочинав у Карпатах. У соціальних мережах знайшов групу альпіністів, що збиралися в експедицію. Довго не роздумуючи, чоловік зважився на подорож. Це було насправді дуже складно, тому що взагалі-то бажано в перші походи ходити влітку, а я пішов взимку. Мені казали, що найголовніше в горах – це добре взуття, бажано з мембраною, щоб воно не пропускало вологу. Але я так скептично до цього віднісся і взув звичайні ботинки «Катапілер». Вони в мене намокли в перший же вечір, і цілий тиждень я ходив по горах в мокрому взутті. Перший досвід у горах надихнув запорізького альпініста-початківця на подальші подорожі. Денис почав більше тренуватися та придбав усе необхідне спорядження. Далі була вершина Казбек у Грузії, вояж до Італії на Гранд-Парадізо. Також синьо-жовтий прапор Денис Якимчук розгорнув і на вершині французького Монблана та на майже шеститисячнику горі Калапатхар. Трошки відпочив від міста, від суети, яка в місті. Там був поганий мобільний зв'язок, тому мене ніхто не турбував. І я був весь в своїх думках, а також насолоджувався краєвидами. Натхнений вдалими експедиціями, Денис зважився піднятися на найвищу точку африканського континенту – гору Кіліманджаро. Десятиденна експедиція розпочалася напередодні новорічних свят. Першу 1000 метрів до верхівки долали автівкою. Далі відстань долали пішки з 20-кілограмовими рюкзаками за плечима. Кожного дня Денис разом із товаришами йшли по 8 годин. Саме на штурм вершини ми виходили 31 грудня о 23:00. Десь близько 12-ї ночі за місцевим часом я поглянув на годинник, що було там за кілька хвилин, дочекався, що було на годинку 00:00. Закричав всім, вітаю всіх з Новим роком. Ми почали обійматись, там обмінялись теплими словами. Денис каже, традиційне шампанське замінили на трав'яний чай, адже алкоголь у горах – табу. На такій висоті організм може спрацювати неочікувано. Висота майже 6 тисяч метрів, тобто є там висотна складність. Не всі здатні переносити таку висоту, тому що гіпоксія, недостатньо кисню і може проявлятися гірська хвороба. На висоті 5-700 гірська хвороба і в мене почала проявлятися, в мене заболіла голова, був упадок сил. От, і я вже знизив темп, ну, але потрошку вийшов і таким чином третім вийшов на вершину. Зійти на вершину чоловікові допомогла сила волі та постійні тренування. За словами альпініста, через брак кисню на такій висоті кожен крок стає надважким. Кожен крок давався дуже важко. Там останні кроки, останні 100 метрів висотних, я йшов кроками десь по 15-20 сантиметрів. Коли я дійшов до вершини, я дістав термос та випив трошки чаю. Після цього сходження чоловік мріє рухатися далі. Попереду 7000-на вершина Пікленіна на кордоні Киргизії та Таджикистану. Альона Аталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.